Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена, і сьогодні я б хотіла вас запросити на велике осіннє розхламлення. Будемо готуватися до нового року, знаходити речі, які вже не подобаються, які не приносять радості, які вже своє відслужили старі, щось з катишками, з дірками, з якимись потертостями, те, що вже не потрібно, все, чим ми не користуємося, те, що вже вийшло з моди, якщо це стосується одягу, по розміру не підходить, по віку не підходить, те, що захламлює наш простір, наш дім, те, що іноді, знаєте, приходиш додому і розумієш, що якесь таке відчуття погане, щось хочеться змінити, починати потрібно з розхламлення. На моєму каналі дуже багато відео про розхламлення. Я залишаю вам посилання зверху на весь плейлист. Також залишу це посилання в інфобоксі знизу. А сьогодні я починаю новий такий марафон. Він в мене буде складатися з 3 частин. Сьогодні покажу, що я вже встигла зібрати. Це такі будуть речі, які вже взагалі не потрібні, які можна віддати переселенцям, які можна продати на OLX. Ті речі, якими ми точно не будемо користуватися. Друге відео вийде про розхламлення на цій квартирі, але не моїх речей, а батьківських. Я вже в одному з своїх відео казала про те, що дуже важливо розхламляти родичів з їх дозволу, якщо вони не проти, ні в якому разі не можна розхламляти батьків, якщо вони проти цього. Отже, мама дала дозвіл розхламити і передивитися такі речі. Це буду розказувати вже в наступному відео, вже почала його знімати. Буду з кількох частин, з кілька днів знімати, тому що це відео не готове. І третій блок вийде про, увага, про нижню білизну, чому її потрібно часто розхламляти, обновляти. Дочекайтеся, обов'язково вийде таке відео на моєму каналі. Якщо ви дивитеся це відео без підписки, то обов'язково підпишіться. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Всім дуже вдячна за приємні слова, приємні коментарі, які ви залишаєте під моїм відео. Всі мені дякують за україномовний контент. Я почала вести свій канал українською мовою. Мені дуже приємно. Я сама дуже рада, що перейшла на українську. Веду канал лише українською. І навіть мені зараз, якщо я буду дивитися свої російськомовні відео, вже якось не так це сприймається, як раніше. Мені набагато приємніше навіть самі дивитися україномовні відео. Отже, давайте буду показувати, що я розхламляю. Буду відразу показувати такий крупняк. Дуже жалко мені прощатися з цією косухою. Вона мені дуже подобається, це Бершка. І ще вчора я в ній була. Я її надягала, але я помітила таку малесеньку дирочку. І не знаю, чи якщо її виставити на продаж, чи куплять у мене цю курточку. Я її купляла, по-моєму, за 1500 гривень. Зараз готова її віддати за 300 гривень, аби просто забрали. Можливо, хтось знає, як це заклеїти, щоб просто вона не втратила свій вигляд, не подерлася повністю. Тому що еко-шкіра, вироби з кожзаму, завжди мають таку особливість, вони репають, тріскаються і вже не придатні, щоб їх носити. Також буду так, все навколо мене лежить, відразу буду все так брати і показувати. Штани мої, Філа, вони якісь на мене стали зараз підстрелені, не знаю, і короткі і в талії, і короткі по довжині. Вони в чудовому стані, не знаю, по-моєму, за 900 гривень я їх брала. Теж буду віддавати за 300 гривень, все буду фоткати і виставляти на OLX. Так, також покажу зараз ще курточку, це Кирюшкіна куртка. Skechers, це йому дарувала хрещена колись. Дуже класна фірмова куртка.
тепла на осінь і на зиму, взагалі чудова. Він вже з неї виріс, теж її буду продавати. Я вже її сьогодні виставила і її вже сьогодні купили за 350 гривень. Разом з курточкою я віддаваю ще й отаку шапочку. Її ми привезли з Польщі. Думала, що буду її носити я, але вона мені не личить. Не знаю, не личить. Хоча мені казали, що мені личить будь-який головний убір. А тепер пройдемося по-дрібному, покажу, що я розхламляю. Книжки купила ще їх в універі, «Силу» я читала, непогана, «Алана Піза» ніколи не читала і не буду читати. Книжка «Крихітні звички», «Банальні речі» потягнули аж більше, ніж на 300 сторінок. Сумочки. Розхламляю відразу дві сумочки, велику я буду віддавати, а маленьку продам. Обидві сумки з дефектами, обидві сумки з сенсею. Фоторамка, букварик, рамку я буду викидати, а книжку буду дарувати. Ще трохи дитячого покажу, іграшки, книжечка, браслетик, старі диски, зошити. Я думала, що буду зберігати перші зошити синочка, але якось передумала. Етикетки, спонжик, шприц без голки, старий дезік, йоршик з МВ-ю для плити. І як же без баночок? Баночка від коктейлю, від Омеги, пустий флакончик від парфумів. Всі ці речі – відверте сміття. Шорти нормальні, але чоловік буде їх віддавати своєму татові, носити їх не хоче. Мило ручної роботи, я його буду дарувати. Сама дуже не люблю користуватися твердим милом. Прикраси буду віддавати свекрусі, вона іноді розігрує невеличкі подаруночки серед дівчаток у своїй структурі Oriflame. Малий дитячий одяг у нас обов'язковий елемент кожного розхламлення, діти дуже швидко ростуть. Також буду розхламляти сьогодні дитячі рушники, дитячу постіль, буду це також віддавати волонтерам. А коврички підуть нашій маленькій варюшці. Вже зізвонилася з Анею, повіддаю. Це все, що було у мене на розхламлення, те, що увійшло в це відео. Кусочок відео у мене не зберігся, не розумію чому. Були ще деякі речі, повикидала ще свої старі штани. Сподіваюся, що я сьогодні вас змотивувала поприбирати, порозхламляти. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе!